То сьогодні серед лідерів партії, які рвуться до влади, є агентами Кремля, Ви знаєте, Я не можу в засобах масової інформації звинувачення подібні говорити, тому що для цього треба підкріпляти фактами. Але вони є факти є. Є і, і факти і в службі і безпеки люди. є, і в службі безпеки є ці факти. І можна відкрити справи, які знаходяться в архівах. Бо знову ж таки, до 2005 року у нас був договор про дружбу і співробітництво стратегічно з Російською Федерацією. Ніхто ж не вважав Росію ворогом. Це ж після 2005 року події почались розвиватися так, як вони розвиваються зараз. Абсолютно інша ситуація. В ті часи симпатії до Росії, проросійська позиція, ну інформаційні служби безумовно збирали цю інформацію, прекрасно розуміли, хто і хто. Але це ж не було праця на ворога. Сьогодні абсолютно інша е, ситуація. Але працюють. Абсолютно інший підход. Але працюють на ворога. Да, безумовно, ну послухайте, якщо зараз подивитися на е, політичну партію е, за життя, е, ну вибачте мене, за життя яке? Життя є і в рабстві? За життя в рабстві? Е, мир будь-якою ціною, якою? Втратою незалежності, е, знижки на газ. Якою ціною? Ми отримали в Харкові знижки за газ. І втратили Крим, і втратили половину Донбасу. Якою ціною нам потрібна перемога і відновлення територіальної цілісності? Я за дружні відносини з Російською Федерацією. Ми нікуди не діємося, ми повинні мати дружні відносини. Але з взаємною повагою, з поміччю, урахуванням національних інтересів один одного, я вам більше скажу: ну, безумовно, Російська Федерація має право. Гарантоване, що на території України не будуть, припустимо, розміщені е, ракетні комплекси, які мають підльотний час до е, е, Кремля, набагато менший е, ніж зараз є е, е, в їхньому простоянні з заходом. Бо це дійсно ставить під загрозу, е, але це питання. Скурпульозних переговорів, взаємних домовленостей, але збереженням територіальної цілості, недоторканності наших кордонів і нашого права на європейський вибір, і нашого права на будівництво демократії, а не азійської авторитарно-феодальної системи, проти якої двічі вийшли на майдані.